Після перемоги на президентських виборах головного героя фільму «Слуга народу» в українській політиці почались відбуватись дивні речі. Кожен намагається знайти свого персонажа. І от очільник військової прокуратури Матіос примірив на себе супергероя із культового фільму. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні «Вістюєй» поділяться ще такими історіями. Тиждень у Порошенка розпочався погано. На що партія Медведчука витрачала мільйони? Тиждень Петро Порошенко розпочав із не надто приємних справ. Сивочолого гетьмана викликали на допит у ДБР, і відмовити він не зміг. Зранку приїхав у відомство Труби. Поки що як свідок у справі Прямого каналу, але допитом неприємності Порошенка не закінчились. Понеділок видався важким для Петра Порошенка. Ну, по-перше, понеділок – то взагалі день такий собі. А надто, якщо ти екс-президент, і тебе кличуть на допит у Держбюро розслідувань. А в Петра Олексійовича було саме так. Наразі у статусі свідка він прибув на допит у справі про можливе ухилення від сплати податків при купівлі телеканалу «Прямий». Петро Олексійович, звісно, усе заперечує. Ще раз наголошую, що я не маю жодного відношення до власності або до управління «Прямим каналом». І довести протилежне, а точніше встановити істину, власне, і є задача слідчих та прокурорів. Подивимось, як вони тут впораються. Можливо, журналісти «Прямого» і дійсно просто щиро люблять Петра Порошенка. Але от із чим не посперечаєшся, так це і з тим, що ця і ще десяток справ щодо екс-президента – це вітання йому від старого знайомого. Ініціатор цього є пан Портнов, заступник голови адміністрації президента Януковича. Тому заяви однієї сторони про шалений біль через спроби надурити державу та відповіді іншої про утиски свободи слова виглядають якось награно. А от у банальне зведення рахунків віриться якось більше. Але зараз не про те мова. Мова навіть не про яйце, яке нібито кинули у сивочолого гетьмана його противники після допиту у ДБР, аби вже зовсім зіпсувати день. Тут і взагалі не зрозуміло, що в нього кинули. Але щось летить. Тому вважайте НЛО. Але річ навіть і не в тім. А в тім, хто прийшов підтримати Петра Олексійовича у цей важкий понеділок. Так, це його діти, син Михайло та доньки Олександра і Євгенія. І це насправді добре. Добре, коли сім'я тримається разом у радості і у горі. Тому ми навіть не будемо іронізувати, чи самі діти це придумали, чи хто підказав. І навіть не пожартуємо про те, що хтось настільки жадібний, що зажав гроші на проплачений мітинг. Цікаво тут інше, що на міні-мітинг прийшли не тільки діти Петра Олексійовича, але й їхні друзі. Були там, можливо, і чада інших політиків із команди екс-президента. Втім, хто б там ще не був, список дітей нам здається неповний. Без оцього дитя. А що, присутність Гладковського-молодшого непогано б прикрасила цей мітинг. Та й зрештою, можливо, хоч би так, Ігор нарешті би віддячився за те, що тримає транспарант двома руками. Звісно, не забувайте, що у Вісті.UA з'явився свій YouTube-канал, тому активніше підписуйтесь. Останні парламентські вибори вирізняються тим, що до парламенту пройшло дуже багато нових облич, і що головне, ці політсили орієнтовані на думаючу молодь. Але, звісно, під купол потрапили і ті, які співають в агітації старі пісні про головне. Їм основне – задобрити людей пенсійного віку, пообіцявши зниження тарифів і підвищення пенсій. Відповідно, і витрачають такі політсили кошти виключно на зомбоящик. Деталі у цифрах. 58,5 мільйонів. Таку суму на передвиборну кампанію витратила проросійська партія «Опозиційна платформа за життя». Лева частка з цих коштів пішла на оплату реклами на телеканалі «Інтер» – 20 мільйонів. 9,3 мільйони отримав від ОПЗЖ телеканал «Коломойського» – 1+1. ICTV – понад 5 мільйонів. Майже 3,5 мільйони відправились на рахунки 112-го каналу. 6,7 мільйонів гривень поліцила Медведчука витратила на зовнішню рекламу. 940 тисяч віддала за рекламу на радіо, ще 1,5 мільйона – у друкованих ЗМІ. На соцмережі Медведчук і компанія не витратили жодної копійки. У своїх роликах «Опоплатформа за життя» традиційно критикувала стару владу, яка довела пенсіонерів до зубожіння, обіцяла зупинити медичний геноцид, і теперішня влада не здатна нічого змінити, бо така сама, як стара.
Українська політика – це майже як кіно. Дарт Вейдер хотів стати президентом, але його переміг інший персонаж фільму. Василь Петрович Голобородько з «Слуги народу» очолив країну по-справжньому. Тому, в принципі, коли високопосадовець намагається втілити якийсь образ, це вже нікого не дивує. Матіос. Толя Матіос. Головний військовий прокурор десь так вітається по аналогії до... Бонд. Джеймс Бонд. Адже він себе уявляє агентом 007. Принаймні, в образі цього героя він вітав на своєму 50-річчі. Та й торт відповідний приготували. Тут в мережу злили фотографії зі святкування 50-річчя головного військового прокурора України Анатолія Матіоса. І воно було б все нормально, якби не одне але. Адже це Бонд звичайної людини. А це Бонд курця. Бо, в принципі, образи Анатолія та Джеймса взагалі не схожі. Якщо у британця позивний 007, то українця кличуть... Дружина вас в одному з інтерв'ю назвала ковдрочкою. Пледіком. І пледік, як називає головного військового прокурора дружина, судячи з інтерв'ю, трішки під каблуком. Одружився у 14-му році на бізнес-леді Ірині Барах. Вона офіційна доларова мільйонерка, яка вже 25 років вирощує хліб. Дім у 518 квадратів орендує саме вона. Тут живуть Ірина, сам Матіос і їх собака. Хто сплачується в вашій родині? Я не маю кредитки. Тобто все Ірина? Так. На відміну від агента Серцеїда. Бонд завжди воює суперпушками. Найвідоміша зброя Матіоса. Швидше всього тепловізора. Останнього Бонда таке тату. А пледік іншими узорами прикрашений. Врешті улюблений напій Джеймса. Мартіні з водкою. Вам зболтати? А мені без різниці. Анатолій Матіос принаймні приносить інший алкоголь. Для розуміння. Ну, якщо звірю, то звірю. Highland Single Malt Scotch Whisky. Тому якщо один десь такий агент, то інший максимум такий. І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!